2019, Ukraine bust. WSF World Strongman. Закарпатський хуст вперше збирає найсильніших людей світу на чемпіонат. Організатор змагань – Федерація стронгмена України. Спортивна подія року на Закарпатті відбудеться за підтримки народного депутата України Валерія Лунченка. Дійсно, непересічна подія початку стронгменівського сезону. Відкриває сезон змагань у сезоні 2018, чемпіонат світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. У стронгмені на сьогодення є три вагові категорії. Це атлети, які трохи нижчі на зріст, вони і важать до 95 кілограмів. Є достатньо високі і атлетичні спортсмени, які важать якраз до 110 кілограмів. І вже кремезні чоловіки, які понад 110 кілограмів, змагаються в абсолютній ваговій категорії. Слава Богу, що знайшлися такі люди, які підтримали цю ідею, цю ініціативу і без яких ця подія навряд чи змогла відбутися. Кремезні чоловіки з'їдуться із майже 10 країн, аби вибороти титул найсильнішої людини світу. Серед них, безперечно, українці. До речі, їх найбільша кількість ще серед країн-учасниць Німеччина, Польща, Молдова, Латвія, Іран, Угорщина, Північна Ірландія, Білорусь. Бере участь у чемпіонаті зі стронгмену і представник Закарпаття хустянин Денис Бережник. Це, як на мене, достатньо звитяжний вчинок, тому що Денис взагалі дебютував в стронгмені минулого року на чемпіонаті Закарпатської області. В серпні місяці проходив цей турнір. Ну і власне це було тільки його ознайомлення з інвентарем, але справжній дебют на великих змаганнях це був якраз 2 тижні тому на чемпіонаті України в Києві, де Денис він увійшов в десятку для молодого спортсмена. Бережника – це неабиякий успіх, тобто він посунув за собою ще більше 10 спортсменів, які вже не є дебютантами. Щодо програми, то організатори обіцяють, що вона буде насиченою, видовищною та вражаючою після відкриття чемпіонату. Спочатку демонстративні вправи кваліфікації. Це кантування покришки вагою 360 кілограмів на 6 разів. Тобто, хто швидше прокантує, той і перемагає в цьому конкурсі. Друга вправа кваліфікації – це підйом колоди, логліфт. На максимальну вагу треба з підлоги підняти цю колоду і зафіксувати над головою максимальну вагу. Також дуже показова вправа максимальної і абсолютної сили. І класична вправа для стронгмена. І третя вправа кваліфікації – це прогулянка фермера. Дві валізи по 130 кілограмів, які треба на швидкість пронести на відстань 40 метрів. Також спортсмени змагаються в різних естафетах. Завершує боротьбу так звана куля Атласа. За цим всім спостерігає суддівська четвірка, яка й обиратиме чемпіона, очолить її Василь Вірастюк. Головний рефері чемпіонату – це Василь Вірастюк. Знаменита людина, це легенда, який здобував двократно статус звання найсильнішого людини світу і п'ятикратний переможець, п'ятикратний володар титулу «Найсильніша людина України».